Колись наше королівство було ідеальним. Та в нього вторглося справжнє зло. Імператор Зон. Він знищив нашу планету, викрав королівську сім'ю. Всесвіт буде моїм. Але справжній герой усе виправить. Воу! Флойд! Добре, що я спритний, як кіт. Стирчу на цій каменюці 13 років. Має бути щось цікавіше. Чи знаєте ви? Хіба ти не маєш спати? Що здатні? Я не дитина! На щось більше. Я в тебе вірю, малий. Доведи, що готовий до відповідальності. Я потягнув м'яз в усьому тілі. Кажу тобі, це делікатес. Твоя рука. Ти розумієш, що це? Що? Це знак королівської сім'ї. Що? Ваше високосте? Спарк, я думав, ти помер! Байдуже, пора винести сміття. Що саме ти плануєш? Уб'ю принца, знищу якусь планету, і всесвіт впаде до моїх ніг! О, так. Хтось хоче їсти? Звісно, мабуть. Добре, хто за кермом? Одна мета. Треба обміркувати план. Вбити Зонга. У нас ні людей, ні зброї. Шанси є, поки в мене є це. Буде дещо складніше. Одна команда. Народ Бани. Зонг забрав у нас планету. Але разом ми її повернемо. А можна спершу в туалет? Так. Один герой. Я чекав на це 13 років. Мій вихід! Даримо по астероїду! Врятують галактику! Забирайте його! Спарк – герой Всесвіту! Чанг, ти зможеш! Я лажаю в умовах стресу! Грулю набив, от лажа! Зоряні пригоди почнуться з 1 червня у 2D та 3D.